Тема нашої сьогоднішньої програми буде присвячена нашому психічному здоров'ю. Точніше, тому, що наша психіка, наш настрій впливають на наше самопочуття. Отже, наше здоров'я у центрі нашої сьогоднішньої уваги. Що робити для того, аби наш настрій не впливав на наш фізичний стан або впливав тільки позитивно? Як убезпечити себе від різних хвороб? Як створити собі позитивний настрій і здоров'я фізичного тіла? Про все це говоритимемо сьогодні у нашій програмі, і тому запросили людей в студію, які дуже добре розуміються на цій темі. Але для першого давайте послухаємо людей на вулиці, у яких ми попитали, чи знають вони про те, що їх настрій впливає на їхнє здоров'я. Будь ласка, сюжет. А скажіть, будь ласка, чи впливає настрій на ваше здоров'я? Ну, звісно. Да. А як саме? Ви якось колись помічали якісь закономірності? Ой, знаєте, як-то не готова відповідати. У мене зараз немножко інші проблеми. Извините. Якщо настрій впливає на здоров'я, як же? Піднімається нервове збудження, відбувається у позитивний бік. І всі органи внутрішні починають працювати краще. Ну, так я думаю. О, то все не знаю. Впливає? А як він впливає на ваше здоров'я? І негативно, і позитивно. Від чого ви почуваєте себе дуже гарно, а від чого трішки гірше? Ну, якщо, от, допустимо, я вас зустрів, вже позитив, да? Вже приємно. Значить, і настроєння друге. Тут так, що все міняється сіюминутно. Сказати, що от настрій буде постійно тільки на плюсу, не можна. А що ви знаєте? А те, що хвилюватися не можна. То голова болить, то всякі мислі потім лізуть. А чого так, а чого не так? О, так що хвилюватися погано. У нашому возрасті ми ще надіємося на опит. Знаєте, опит, коли повно от-ото ржі, да? А в колінах накипі. А це той опит. По Пушкину це син, да? Ошибок трудних, або ми можемо сказати, у мене є внук, син ошибок трудних. А в нас вже опит, ось тут накипіло, тут накипіло, і ми хочемо і вам передати. Ну ви ж не слухаєте. Ви ж б'єте в одну точку, тільки отак і все. Думаю, ні. Не впливає. Ні. А ніколи ви не помічали, можливо, там, знаєте, як бува перехвилюєшся, там починає боліти голова або ще якась. Не знаю. Ну, напевно, як кожного, звісно, так. Да. Тоді так. Да. Тоді впливає настрій. У нас все впливає на здоров'я, так що. А що саме впливає на ваше здоров'я? Ну, от ви думаєте. Ой, дівчинка, то я навіть не знаю. Ви когось спитайте ще інше. Хороше, щасливе життя і впливає на настрій, і здорове життя. І коли у всіх у людей все добре, це теж впливає на настрій. Коли у людини буде все добре, і в сім'ї, і кругом, то буде це гарно. А якщо у людей, у кого горя, у кого ще щось, такий настрій. Коли зранку ти встаєш з цієї ноги, як кажуть, то весь день йде дуже гарно. У мене, наприклад, коли болить голова, я себе налаштовую на те, що в мене не болить, нічого в мене не болить, вона проходить зразу. Так, звісно, впливає. Я помічала, що таке трапляється. Наприклад, от коли я дуже перехвилююся, у мене болить дуже сильно потім голова. Або ще навіть, коли в мене дуже такий великий стрес в житті, потім болять нирки. І я от, ну, дуже хочу, щоб це якось змінилося. Ось такі відповіді наших респондентів ми почули сьогодні на вулиці. І я хочу, аби зараз ви, шановні наші гості, друзі, колеги, продовжили цю тему. Тобто про те, що наш настрій, наше психічне налаштування напряму впливає на наше здоров'я. І, виходячи від цього, як себе налаштувати на позитив, аби бути здоровим. Будь ласка, пані Інно. Ну, бачите, прослухавши опитування, взяли
різні покоління, да, є молодь, так, і є вже трошки старше покоління, але все одно люди інтуїтивно відчувають, що все-таки настрій, їхні думки залежать від, впливають, верніше, на їхній стан. Але бачите, як старше покоління, він сказав, у мене тут все накипіло, і я хочу віддати це вам, а ви не берете. Угу. Розумієте? Тому, мабуть, ну, молодшому поколінню, може, і правильно, що не беруть, і, може, вони так проживуть своє життя, що в них там не накипить, а вони будуть здоровішими і чистішими. А от молодь, да, дівчатка брали в них опитування, то вже досить грамотно, да, от дівчинка говорить, я говорю, що в мене болить голова, і вона проходить. Оце, в принципі, десь уже трішечки те, про що ми сьогодні збираємося говорити. Психологія і напрям психосоматика з'явився, ну, порівняно не так і давно, і на сьогоднішній день він дуже сильно розвивається. І я особисто, ну, радію від того, що розвивається, тому що медицина сама по собі в багатьох випадках є дуже безсилою. І так само психологія в багатьох моментах теж виявляється безсилою. І тільки оце, ну, комбінування, знаєте, психологічного підходу до тої чи іншої хвороби, воно може давати результат. От на Заході, наскільки я знаю, в Америці, це вже давно, ну, воно практикується. У нас на сьогоднішній день вже ми не раз піднімали цю проблему, що в медичних закладах немає психологів і навіть такого поняття немає. Немає супроводу ні хворих, ні самих лікарів, звідти береться емоційне вигорання і виснаження. І, ну, ця проблема на сьогоднішній день в нашій країні є дуже актуальною. Якщо говорити про психосоматику, да, бо ми говорили, що всі хвороби від нервів, десь воно, в принципі, ну, логіка в цьому є, тому що уже давно доведено фахівцями, що кожен наш орган відповідає за якусь емоцію. І наші емоції не відреаговані, да, не відпущені, не прожиті. Вони можуть залишатися в нас в організмі. Це при тому відбувається на такому, знаєте, несвідомому рівні, коли свідомо здається, ну, вроді би я там всіх простила, всіх люблю, в мене немає кого я там ненавиджу, ні на кого не ображаюся. Але несвідоме, ні, так не вважає. І десь на якомусь рівні, на якихось певних органах засідають ці проблеми. От ми робили кафедрою круглий стіл з онкологічним диспансером в минулому році, так от психолог онкологічного диспансеру сказала, що, ну, тут вже працюючи багато років в цьому закладі, працюючи з людьми, каже, хворими на онко, я прийшла до висновку, що майже завжди, якщо з ними працювати, випливає те, що в них є смертельна образа на когось. От оця смертельна образа, вона живе в організмі і приводить до того, що людина, власне, в собі і носить. Тому не секрет, що коли люди часто хворіють, наприклад, да, горло часто або дихальні шляхи. Це говорить про те, що людина десь не може висказати те, що вона хоче. Її щось стримує, якісь стереотипи. Психологічний давить сама себе. Так, да, бо знаєте, то ком в горлі говорить. От воно і є, да, психологічний. Або ларингіти, так? Часто ларингіт, зникає голос. Часто. Насправді, да, де ти сам себе придавив, так? Да. І це треба шукати причину в собі, в своєму оточенні. Ти не можеш це висловити. Так само, коли ми говоримо про шлунково-кишковий тракт. Це дуже такий яскравий показник того, що людина щось не може переварити в своєму житті, якусь ситуацію, якусь проблему. Вона не може з нею справитися. І тому, ну, от іде таке розлади травлення. Розлади. І вони чим, ну, от я, наприклад, да, от з тієї практики, що я там себе бачу, то дуже чітко видно, якщо людина захворіла, вона йде до лікаря, приймає ліки і це проходить, значить, в принципі, це дійсно може бути ситуативна хвороба, яка, ну, буває з усіма із нас, бо, як кажуть лікарі, да, ми ж там із шкіри, з бактерій, там, із кісток. Якщо ж вона переходить у хронічну форму, якщо хвороба, в хронічну, так? Або вона час від часу постійно повторюється, значить, там обов'язково є психосоматика. Треба шукати психологічну проблему. Якщо вирішиться психологічна проблема, далі людина вилікується і вийде на вищий рівень, ну, такого свого, своєї самосвідомості, я би сказала. Спасибі. Марія Олексійовна, я думаю, тут якраз момент вам приєднатися до розмови. Я точно все це підтримую, але хочу такий трошечки позитив додати. Напевно, завдяки АТО у нас в лікувальних закладах кількість психологів набагато збільшилось. Навіть збільшилась кількість психотерапевтів. Якщо має бути 45, було 5, то зараз вже 11. Так що в цьому питанні вже роботу проводять охорона здоров'я, зрушили з місця.
І мені дуже приємно, що зараз багато молоді звертається навіть з профілактичної точки зору, що просто якийсь стрес і так далі зразу звертається. Це вже теж приємно, і от теж в сюжеті було видно, як молодь вже набагато по-іншому реагує, ніж старше покоління. Також підтримую свою колегу, що молодь вже якось правильно реагує на стреси, починає позитивно мислити, починає перепрограмовувати цей негатив на позитив, свої думки на позитив направляє. Тому що дійсно негативна інформація – це негативна енергія, яку можна нейтралізувати позитивною інформацією, позитивною енергією. Так? І дійсно ми розуміємо, що позитивне мислення формує позитивні поступки, позитивні звички, позитивний характер, позитивну долю. Тому від нашого мислення, від наших поступків, і це в наших руках, багато чого залежить. Тому, відповідно, психологічна грамотність повинна бути в кожної людини. Кожна людина повинна бути психологічно грамотною. Тому той стереотип, який був в нас в Радянському Союзі, боялися слова «псих», «я не псих» і так далі, це вже відходить. Це вже відходить, це дуже радує, особливо серед молоді. Старше покоління менше зверталось, тому результати набагато важчі і багато психосоматичних розладів. Молодь більше звертається, але так як ми розуміємо, що йде таке поняття, як з покоління покоління, накоплення йде тих, кажуть, переживань, стресів, і яка генетично, наукою доказано, що це все передається, тому все накоплюється. І зараз молоді набагато важчі проблеми, дуже багато панічних атак серед молоді, тому що це страх, вже страх, так. Страх, який переходить в панічні атаки. Це вже, можна сказати, з покоління в покоління, це в сім'ї характерно такий стереотип поведінки, і він вже проявляється з такими наслідками. Тому, відповідно, відреагувати потрібно. Дуже просто відреагувати. Просто запитати, кому ми довіряємо, чи подружки, чи батька, чи мами. Як би ти поступив в цій ситуації, як би ти відреагував на ту ситуацію? Хтось би десь якось сказав, як би відреагував, як би поступив. І ми вже тим, що ми ділимося, що ми задаємо запитання, ми вже проговорюємо, ми вже відреагуємо. І вже той негатив вже не сідає осадком. Ну, дуже дійсно велике значення має прощення цієї образи. Я працювала із хворою, яка мала дійсно велику образу на свою маму, яка вже померла. І коли прийшлось мені працювати з тим варіантом, відпрацьовувати ту образу, і коли вона простила, в неї було, можна сказати, такий синдром паралічу. І після цього вона почала вставати, ходити. Це був такий унікальний випадок. І таких дуже багато випадків образи, які особливо на близьких. Це дійсно потрібно відпрацьовувати, якщо не можна простити, все можна. Просто так, от, дійсно є такі моменти, що потрібна психотерапевтична допомога, тому що психотерапевт – це фахівець, який володіє методиками, практиками, як вийти на цю причину, як механізми усунення тої причини, де воно заклалося. Воно могло закластися не тільки тут і тепер, воно ще може як несвідомого прийти десь генетично і так далі. Тому з цим працюють психотерапевти. Спасибі велике. Якщо з'явилися перші ознаки дисбалансу процесів збудження-гальмування в організмі, варто спробувати повернути рівновагу за рахунок змін у харчуванні. Насамперед, включити в раціон велику кількість овочів і риби. Це запобігає розвитку депресивних станів. А ось багатосмаженої, копченої їжі та солодких кулінарно оброблених десертів вживати не бажано. Натомість чорний хліб є прекрасним джерелом вітамінів групи В, зокрема вітаміну В6, необхідного для нормального проведення нервових імпульсів у всьому організмі.
Без достатньої кількості цього вітаміну просто неможлива врівноважена поведінка і адекватні емоції. Науково-популярна література часто й багато пише про шкідливість жирів, але треба відрізняти натуральні жири від синтетичних. Приміром, у вершковому маслі, яке робиться зі справжнього натурального молока, присутні вкрай необхідні людському організму полінасичені жирні кислоти. В організмі вони не синтезуються, їх треба спожити з їжею. А ось легке масло – це фактично штучний продукт і не може задовольняти потреби організму. Солодощі теж покращують роботу нервової системи, але краще вживати мед і сухофрукти. Сир є концентрованим молочним продуктом. У ньому порівняно мало вологи, відповідно багато у процентному відношенні нейротропних амінокислот. Сири можна вважати продуктом оптимального настрою. На сніданок чи в день добре вживати вівсяну кашу, адже овес містить багато магнію – антидепресивного мікроелементу. На ніч корисне тепле молоко з медом. У молоці міститься амінокислота – триптофан. Вона фізіологічно стабілізує нервову систему і справляє м'який снодійний вплив. З триптофану у темряві продукується гормон сну – мелатонін. Він допомагає добре відпочити вночі, а вдень сприяє активній розумовій діяльності. Мед, за рахунок активізації підшлункової залози, полегшує надходження триптофану в головний мозок, де він справляє свою стабілізуючу дію. Вдень не відмовляйте собі у яблукові чи банані. Салати заправляйте олією. Ці продукти містять цілий комплекс речовин антистресової дії. Вони працюють на рівні ендорфінів, допомагаючи людині пом'якшити ситуацію і подолати стрес. Ми не випадково запросили в студію отця Андрія, тому що, говорячи про психологічні проблеми, ми не можемо минути увагою церкви, так, духовну сторону нашого життя. Отче Андрію, а чому, скажімо, от християнське вчення про людину не зовсім поділяє такі дослідження у сфері психосоматики? Я відповім на це питання, але перед цим, якщо так, буде ваша ласка, я хотів прокоментувати той сюжет, дуже коротко, який ми бачили. А саме ось цю молоду дівчинку, котра каже, от як я, з якої ноги я встану, так у мене день далі і, власне, влаштовується. З точки зору християнської антропології, тобто вчення про людину, в людині існує три складові елементи ієрархічно. Дух найвищий, так, душа і тіло. Сферу тілесну ми не будемо подробно розглядати, це зрозуміло, що це всі потреби пов'язані з плотським боком життя людини. Душевна сфера – це сфера емоцій. Це сфера, за допомогою котрої людина насолоджується прекрасним, музикою, живописом там, і так далі. А сфера духу – це те, що поєднує людину з Богом. Це те, що вирізняє, це онтологічна особливість, котра вирізняє нас з усього різноманіття тваринного світу, скажімо так. І ось людина, котра керується своїми емоціями в своєму житті, і у котрої емоційний стан завдає весь день, як ця дівчинка сказала, да, програмує весь день, ця людина називається на мові християнського богослов'я людиною душевною, а не духовною ще. Тобто людині є ще над чим працювати над собою. Так? Тобто людина живе в сфері емоцій, і ці емоції її керують. Але, як ми вважаємо, все-таки людина має духовною бути, а це що означає? Що вона має керуватися і програмувати, і її день, і все її життя мають якісь духовні принципи, якісь тобто переконання. Дух, не душа, а дух. Дух, не душа, а дух. Це фундаментально різні речі з точки зору християнського вчення про людину, антропології. Дух – це те, що медики називають імунітет або воля, так? Ну, це залишимо на коментар на бік медиків. Я з точки зору все-таки християнства, церкви. Тобто людина, істота має бути в ідеалі духовна. Ми до цього прагнемо. Ми намагаємося таким бути, принаймні. Тому, знаєте, як кажуть, людина керується своїми емоціями і... я думаю, що ви мене зрозуміли. Тобто нам варто бути налаштовані на те, що наші переконання духовні, наші світоглядні установки християнські мають формувати кожен наш день і все наше життя. Це перше. Друге, чому християнство не цілком поділяє концепцію психосоматичних, да, реакцій людини, скажімо так? В певній мірі є деякі точки дотику, скажімо так. Коли я от досліджував перед ефіром цю тему, то я звернув увагу на наступне. Один із засновників психосоматики, Леслі Лекрон, якщо я помиляюсь, мене спеціалісти підкоригують, скажімо так, він сформулював 7 основних причин, через котрі виникають психосоматичні проблеми в людей. І одна з цих причин, і перша – це конфлікт.
А він має на увазі, це конфлікт, котрий виникає із розрізнених складових елементів людського єства. І це абсолютно відповідає християнському баченню людини. Тому що внаслідок гріхопадіння прабатьків Адама і Єви, перше, що ми маємо, перший такий згубний наслідок – це порушення оцієї ієрархічної структури людей. Дух підкорюється емоційній сфері душі і тілесним потребам. І тому апостол Павло, до речі, в одному зі своїх послань пише наступні слова, котрі розкривають, наскільки він сам, будучи великим святим, він дуже мучився від цієї проблеми, внутрішньої роздрібленості. Він пише, послання до римлян, 7 розділ. «Знаю, що не живе в мені, тобто в плоті моїй, добре, тому що бажання добра є в мені, але щоб зробити його, то того не знаходжу. Доброго, котрого хочу, не роблю, а зле, котрого не хочу, роблю». І так далі. Тобто він відчував на собі навіть той тягар цієї роздрібленості, конфлікту з Алесією Лекроном, так, внутрішньо, котрий, можливо, призводить до якихось психосоматичних проблем. І це ми поговорили про те, які є точки дотику. А тепер про те, чому все-таки не цілком поділяє християнство концепцію психосоматики. Справа в тому, що, як мені здається, знову-таки, можливо, я помиляюся, але мені так здається, що психологія світська, вона виходить з того передпосилання, що ми вже, ну, майже все знаємо про людину. Ми вже знаємо її складові елементи, як вони впливають одне на одне. Все-таки християнство стоїть на тих позиціях, що людина – це є велика тайна. І є таке поняття, як мікрокосм і макрокосм. Космос по-грецьки – це світ. Макрокосм – це той всесвіт, котрий нас очолює, а кожна людина – це мікрокосм. Це настільки складний вінець Божого творіння, що ми і досі не можемо розгадати всі ті процеси, котрі в ньому відбуваються. Василь Великий пише навіть такі слова. «Якщо ти уважний до себе, то ти не будеш мати потреби шукати слідів Творця у Всесвіті, але в самому собі, як у певному малому Всесвіті, роздивишся велику промудрість свого Творця». Тобто, дивлячись на ось цей погляд святих отців і загальноцерковний погляд на ці речі, ми можемо сказати, що кожна людина – це велика тайна. І ось такий схематизм, навряд чи він тут актуальний. Тому що від цього, скажімо так, ми бачимо певну абсолютну прогнозованість. Якщо ти гнівишся, значить абсолютно таке буде захворювання. Якщо ти не можеш простити, то 100% буде саме таке захворювання. Ми кажемо про те, що в людини є свобода волі, перш за все. Ми маємо над собою живого Бога, котрий може втручатися в життя кожного з нас, так йому це буде, так як йому це буде потрібно і так як він вважає за необхідне. От. А якісь схеми він сам, як творець неба і землі, може зруйнувати будь-якої миті. Лікар наш – сама природа, вітер – мудрий батько наш, а земля – це наша мати, яка силу нам дає. Цей вірш – один з девізів учасників Міжнародної благодійної організації «Школа здоров'я» та її послідовників. Будь-якої пори року, за будь-якої погоди – вони у живій природі. Адже людина – частина природи, і здорова буде тільки тоді, коли житиме в гармонії з нею. Унікальність цього колективу в тому, що тут поєднано здоровий спосіб життя, природні методи загартовування і духовні практики прогресивних вчителів людства. Приміром, класичну фізкультуру, яку обов'язково проводять на свіжому повітрі, тут поєднали з елементами сур'я-йоги, йоги сонця, і вчаться працювати з його живими енергіями будь-якої пори року. Любов до живої природи виховується з дитинства, тому так важливо прилучати до цієї справи змалечку. Спорт і активний відпочинок на свіжому повітрі – запорука фізичного і духовного здоров'я. Тому до здорового способу життя прилучають вихованців загальноосвітньої школи номер 34. Вода, все твої істочники, славі місця, цілий своїй мощу і мілостю тарі, записи болезні з пам'яті землі. Зустріч із цілющою водою обов'язкова, адже це і загартування, і духовна та фізична рівновага людини. Важливо, що тут людина не тільки розвиває власну особистість, але й відчуває спільну гармонію, єдність, єдиний дух колективу. Тому спільні запливи є досить красивими.
Можливість радіти сонцю, землі, вітру та воді учасники міжнародної благодійної організації «Школа здоров'я» знаходять і холодної пори року. І не відстають від дорослих учні Черкаського спортивного ліцею номер 34. Обов'язково, будь-якої пори року учні гуртка з основ природнього оздоровлення щодня в живій природі. Я роботу свою дуже люблю і люблю дуже дітей, тому стреси є на роботі є як такі, але як великих таких, які були на початку, у мене їх як таких немає. Тому що я людина є природня. Я є в єднанні з великою силою природи і кожен день, виходячи в природу, звертаюсь через неї, приймаючи її силу, я приймаю силу духа і моя душа стає в гармонії з нею. Я як педагог використовую не тільки як у природі чотири стихії, тому що є і земля, і вода, і повітря, і сонце. Такі були випадки в моєму житті, що я в школі була, був в мене, як кажуть, такий стан душі, подавлений, неприємний стан. І коли я практикувала те, що я пересаджувала просто квіти, в кімнаті пересаджуєш квіти, працюєш з землею, працюєш із живим, бо квітка земля – це живе. У мене покращується настрій. Я чітко помітила, що працюючи з землею, ти теж не маєш стрес. Обов'язково можна, особливо, коли в людей є якісь ділянки землі, там працювати, це знімає стрес. Якщо є можливість пройти босими ногами по землі, це теж є зняття стресу. І своїх учнів Валентина Михайлівна навчає любити землю, природу і Бога. Щодня після уроків вона веде їх на свіже повітря, аби енергії живої природи допомогли дітям зняти напругу. Ми після уроків кожен день співаємо, звертаємося обов'язково до святих, до святого Миколая Чудотворця, до святого Пантелеймона Целителя, до святої матері Терези, тому що вона є покровителем всіх дітей, і ми вивчаємо їхнє життя таких святих і в школі, не всіх, на жаль, але наскільки програма нам дає, наскільки ми її вивчаємо. І звертаєтесь до того, хто був у житті, хто любив цю природу, хто був поєднаний, отак як жили багато святих, як святий Серафім Саровський, святий Сергій Радонежський, які жили в природі, які були природніми, вони є прикладом для нас і вони є покровителями нашими. Знімати стреси я хочу пропонувати всім людям, які мають ці стреси і вони постійні, що можна кожен день одітися по погоді, як хто може, вийти на подвір'я, хоча б погуляти, чи може там пробігтися, якщо це молодь, чи зробити якісь справи в єднанні з свіжим повітрям, яке людина вдихає. Це приходить кисень в кров, вона знімає дуже швидко стрес. Давайте будемо говорити про те, як допомогти людям, для того, аби вони не хворіли. Тобто, да, виробити цю звичку, для когось вставати з тієї ноги, для когось виробити звичку створювати собі психологічний настрій, установку так звану, да, щоб голова не боліла. Я їй сказала, не боли, вона не болить мене. Так? Будь ласка, ваші поради. Головне, от людям кажуть, відпусти ситуацію, а вона не відпускається. Ну, от що робити тоді? Ну, знаєте, я завжди своїм говорю і студентам, і людям, які приходять на консультацію, що, звичайно, легше всі проблеми вирішувати людям віруючим, тим, які вірять дійсно в Бога. От в контексті того, про що ми говорили тільки що. Тому що людина, яка вірить, от такою, знаєте, безусловною, да, безумовною любов, вона просто вірить і все. І вона, ну якби знає, що все буде добре або все має бути так, і як має бути. І відпускає цю ситуацію. Да. Але, на жаль, таких людей, які досягають того, дійсно духовного, не душевного, а духовного, їх ну, дуже мало. Не так багато, як хотілося. Да, не так багато. І я думаю, що якраз ті люди, вони вже до нас не приходять, не звертаються, і ми з ними, в принципі, справи не маємо. Але загальна маса людей, які якраз більше живуть емоціями, реагують, як, от, знаєте, сигнал. Подразник, реакція, ну, це фізіологія, від цього ніде не дінешся.
Тому на цьому рівні, звичайно, психологи мають якісь певні там свої інструментарії, рекомендації, як допомогти, як справитися з тією чи іншою ситуацією. Ну, я би радила так. По-перше, якщо у вас якась хвороба є, і вона ну, от в цьому да, хронічному стані або часто повторюється, ну, це перший сигнал задуматися, для чого вона вам дана. Вона для чогось дана, і якісь висновки з неї треба зробити. І є, до речі, такі ну, випадки, да, називається ще такий є напрямок, квантова медицина, це квантовий скачок, це із хвороби у, ну як, у здоров'я. Не у виздоровлення в норму, а в здоров'я. Це коли люди приходять хворі-хворі, от, і їх лікують, або потім вони розуміють причину, і вони стають абсолютно здорові. Вони починають собою займатися, де ми часто бачимо таких, вони потім моржувати починають, вони там свої методики якісь придумують. Ну, це такі, вони дуже швидко ну, виздоровлюють. Переходять до того стану в інший, прямо да, стрибок. Ну, це теж, це дуже мало, це дуже рідко. Або є віруючі але такі, є, так. Да, або є віруючі дійсно такі люди, які знають, що є Бог, Творець, який про мене потурбується. Ну, от чим більше я займаюся наукою, тим більше я вірю в Бога як в Творця, без там патріархатів, без цих там. Так. А в Бога як Творця, тому що, ну, логіка в цьому є. Якщо говорити про конкретні інструментарії, наприклад, да, то по-перше, якщо не можна відпустити ситуацію, велика тривога при цьому повинна бути. Людина постійно про це думає, вона не може про це позбутися. Найкращий, найдієвіший спосіб позбутися тривоги – це зміна діяльності. Це треба себе змусити почати робити щось інше. Якщо людина в квартирі ходить туди-сюди і не може нічого позбутися, значить треба вийти з тієї квартири, я не знаю, піти на вулицю, піти в магазин, піти на базар, ну куди завгодно. Тобто треба робити все, щоб цієї тривоги не було. Є техніки прощення, знаєте, є такий у нас психолог Свіяж, досить такий він прогресивний. І він ввів ну, так, такі популярні такі для людей, да, доступні. Це в Гуглі можна зайти і знайти ці прощення. Там 5 етапів. Ну, їх треба писати. От чому люди не дають результати? Люди не хочуть працювати. Там треба писати прощення на себе або на когось. Взагалі, психології дуже багато треба прописувати, промальовувати. Чим більше людина і в цьому щось... дуже великий сенс, тому що дуже людина великий. Механічно пише, так, да. Вона енергію свою витрачає, вона осмислює в цей да. момент. Да. І так? Вона самий простий, який от він радить і такий дієвий. Це як мантру проговорювати, що з любов'ю і вдячністю я прощаю і приймаю себе. От це просто як мантру повторювати, воно все одно діє. Ну, як, наприклад, мій авторський, який я для себе придумала, бо я жива людина, і в мене теж взаємодія з рідними по-різному буває, і не з рідними, і з далекими. І коли я відчуваю, що в мене так все, знаєте, накопилося, такий візуалізація метод. Я це все подумки складаю в такий шар, в мене воно виходить енергетичне, як блискавки. От я ніби себе це все забираю, от такий шар, уявляю, що я стою біля гірської річки, і я його викидаю. І він пливе. Пливе. Причому швидко, тому що гірська річка все швидко. Ну, буває, що треба кілька разів. От один вечір, другий, третій. І потім поступово воно все одно уходить. Але при цьому я все одно і прописую, і проговорюю, і так само рекомендую ну, конкретно да, от своїм там, людям, які приходять, і студентам. Хто це робить, результат буде обов'язково. Спасибі велике. Марія Олексіївна, що ви рекомендуєте своїм пацієнтам? Я з цим згідна, але є таке, ще й кажуть, але як підсвідоме, несвідоме, яке потребує більш ох, такого це усвідомлення. Сидить, це та? Точно. Тому що дійсно на рівні свідомості ми можемо з цим справитися, тому що, наприклад, для того, щоб була якась звичка, достатньо декілька разів повторити і розвивається звичка. І так само можна ту звичку декілька разів в іншому напрямку попрацювати, позитиві, то вона також яка покидає людину. А от є те підсвідоме, несвідоме, яке дає людині такі завдання, які вона повинна виконати. Так як місію, входить в місію. І інколи, поки людина цього не зрозуміє, не усвідоме, це несвідоме чи підсвідоме не виплине в свідоме, людина не буде повторювати 10 разів ту саму помилку, як кажуть в нас в народі, 10 разів на ті самі граблі наступати.
Тому і є для цього фахівці, психотерапевти. І взагалі кажуть, разом легше й батька побороть. Є ще така гарна народна притча, вже гарна така дуже притча. Один пиляє дерево, довго пиляє, підходить друга людина до нього, каже, що слухай, каже, ти би підгострив свою пилу, ти би вже давним-давно її спиляв. А він каже, ні, в мене немає часу. І так само інколи ми також якось немає часу, бо ще різні такі відговірки. Тобто що ми витрачаємо багато часу на зовсім не потрібні речі. На зовсім не потрібні. Тому інколи, як кажуть, потрібна та підсказка, що зробити, але ще треба вміти чути, що потрібно зробити. І от фахівці – це ті, як кажуть, спеціалісти, які показують, іменно яка, куди направити свою енергію, свою увагу, свою роботу, щоб позбавитися. Тому що дійсно є те, що нам треба відпрацьовувати. І наші життєві завдання – це те, що ми повинні тут виконати. Це ж те, що входить в нашу місію. І тільки через усвідомлення. Бо, як кажуть, багато людей приходять до мене, наприклад, як до лікаря. От, не знаю. Постійно повторюють, не знаю, за що взятися, де схватитися і так далі. Тому тут більше всього дійсно потрібна підтримка, щоб знати, за що взятися, куди направити свою енергію і, як кажуть, як вирішувати цю проблему, яка виникає. Я завжди такий приклад навожу. Учень першого класу не може розв'язати задачки 11 класу. Но точно з вчителем він легко справиться. Тому не треба боятися звертатися до фахівців. Спасибі велике. Давайте подивимося сюжет. Теж відповіді людей, як вони знаходять маленькі радощі життя і з допомогою чого самі себе тримають у формі. Будь ласка. Дуже трудно мені шукати радощів зараз в повсякденному житті, але я знаходжу, в мене внук є, дочечка. І я, коли засинаю, починаю думати про них, особливо про внука, згадую, що він мені говорив, пригадую, як я жила раніше, ким я була, як до мене відносилися люди, я всім була потрібна. І це, звичайно, мене заспокоює, і я засинаю. Я порадила всім людям знаходити в житті іменно таке, що воно радує людину і надіється на краще. Не копатися в собі, не копатися в минулому, не задумуватися над тим майбутнім, що тебе чекає. Ой, вибачте, що тебе чекає. А дивитися з оптимізмом вперед. Приходять такі моменти, що хочеться подумати, щоб хорошо було, то воно так і виходить, що хорошо. Так що, що його шукати? Мені подобається рибалка. Це для мене, не знаю, як речі, яка мені більше всього подобається в житті. Як ти почуваєш себе після того, як побув на рибалці? Піднесено, щасливо. Я завжди ходжу на рибалку з друзями. Не знаю. Мене не засмучує те, що, може, немає улову. Просто радий тому, що я на рибалці. Я його не підтримую. Сама обстановка підтримує. О, понімаєте? А що тут підтримується? Як ви можете його підтримувати? За що яких речей? Все время ходить і сміятися, скажуть, щось не те, понімаєте? А вже в нашому возрасті, в вашому можна підтримувати, ходити, скакати і сміятися. От. І все зійде за норму. А в нашому возрасті то коліно, то рука, то шия ще болить, іду гріться вон там. Понімаєте, уже настрій падає. А ось Гройсман обіцяє пенсію підняти. Да? Надо ждати, надо надіятися, спасибо. Так. Президент там по своїй лінії веде з Європою розговори, тисне на Москву. Теж позитив, а це той настрій. Да? А в нас же так, всі бандити. Не дає оцінку людина, а що таке бандит. Всі бандити, от всі і все. Нас нічого не радує, у нас просто діти загинули. Розумієте, на війні. У мене синочок є, це сама головна моя усмішка на весь день.
А стосовно того, як можна покращувати свій настрій, то це шукати радість в невеличких дрібничках. Ось, наприклад, я не приховую цього, люблю смачно поїсти. Коли мені якось погано на душі, я намагаюся себе якось побалувати, щось трішки купити. А в принципі, могла б порадити всім, що і сказати, що життя воно дуже мінливе, тому варто шукати якісь позитивні моменти і стежити за своїм здоров'ям, а не просто сподіватися, що настрій допоможе його якось покращити. Нам було приємно слухати і дивитися цих людей, і я хочу, щоб зараз наші гості теж прокоментували і дали свої поради ось такому мистецтву маленьких кроків, яких вчив маленьких радощів життя, як цьому навчав наш письменник Сент-Екзюпері. Будь ласка. Ну, мене опять порадувала молодь. Дівчинка ця, бачите, така вона позитивна. Ну, насправді, дійсно, так і є. Зараз дуже такий насичений час інформаційний, коли маса інформації різної і з усіх боків. Да? Крім телебачення, у нас є інтернет, у нас є соцмережі, ми приходимо на... Ну, в общем, куди ми не приходимо, ми скрізь... Інформації багато. І просто, ну, якби людський мозок, людська психіка, вона не здатна, не завжди здатна з цим справлятися. Тому, я думаю, зараз і панічні атаки оці збільшилися, тому що від високий... передозу інформації, не зрозуміло. Високий рівень тривожності, це напружена нервова система, звичайно, вона так реагує, щоб якось себе захистити. Тому... ми забуваємо, ну, ми спішимо жити в цьому всьому, да? Попадаємо в такі ніби круговороти і забуваємо зупинитися і подивитися навколо. Насправді, да, світ не змінився. Дерева, які росли 100 років, вони так 100 років і ростуть. І деколи треба постояти біля них і подивитися, і зрозуміти, що тебе не стане, а вони будуть стояти. Річки як пливли, так річки і пливуть. Я взагалі вважаю, що найбільша сила – це якраз це в природі, в її статичності. Да, і енергія, і сили, і все береться. Заспокоєння. Заспокоєння, да, черпається саме звідти. І треба, правда, вміти бачити такі маленькі дрібнички. Я не знаю, ти виходиш на вулицю, ти відчуваєш свіже повітря, гарне повітря. Да? Ти дивишся, що сьогодні небо не таке, як вчора, бо сьогодні там три хмаринки, а вчора було воно все захмарене. А якщо людина не бачить цього, вона каже, що ви мені розповідаєте? Он у мене пенсія мала, їсти немає за що. Ви мені розказуєте про дрібниці життя. Дрібні значить, радощі. Людині вигідно це не бачити. Значить, підсвідомо їй вигідно бути в такій ситуації. Вона може себе поводити некоректно, вона може обзивати, вона може ще там щось робити і прикриватися тим, що то це вона в такому стані. Повірте мені, значить, під цим там щось є. Якщо людина хоче змінити себе і своє життя, тому що ну, ми ж в себе одні, правильно, і в нас є сім'ї. І ми хочемо, щоб наша дитина не йшла в школу і ненавиділа всіх вчителів, учнів, друзів, бо той там її штурхнув, той ще там щось зробив. А ми хочемо, щоб дитина йшла туди щаслива і звідти поверталася щаслива. І це від нас залежить. Тому що ну, як ми будемо себе почувати, так будуть почувати себе наші діти, і так себе буде почувати наш колектив, в якому ми працюємо. Тому на такі дрібненькі речі треба обов'язково звертати увагу. А світ, він такий, що якщо ти йому вдячний, да, от чувство, слова вдячності, да, благодарності, то він тобі дає ще більше і більше щоразу. Ну, в общем, що ти хочеш бачити, те тобі світ буде давати. Якщо ти там будеш бачити негатив, то його теж буде ставати більше. Якщо ти будеш шукати приємні речі і дякувати, то теж буде ставати більше. Марія Олексіївна, ваші поради. Я підтримую те, що сказано колегою. Дійсно, є закон притягнення. І на духовному рівні негатив притягує до себе негатив, позитив притягує позитив. Я завжди навожу такий приклад. Алкоголік тягнеться до алкоголіка, наркоман до наркомана. Тому ми повинні дійсно розуміти, що тим, що ми дозволяємо собі, нічого не робимо, нам легше когось звинуватити. Навпаки, ми тим собі робимо погано. Замість того, щоб працювати над собою, щоб відпрацьовувати свої конфлікти, щось робити з цим, є проблеми, її треба вирішувати. Це є доросла позиція, а не шукати там когось крайніх і так далі. Тому що духовна зрілість, усвідомлення, воно йде через накопичення, відпрацювання проблем життєвих. Якщо учень гарно вчиться, розв'язує задачки, він легко перескакує другий, третій, четвертий, п'ятий клас, а який не працює над собою, то він буде в одному класі 2-3 роки сидіти. І так само ми інколи дорослі не розуміємо, що ми створені, як по подобі Божому, творити.
І ми повинні творити. Навіть те, що там шукати щось, тікати від вирішення проблем, це вже не доросла позиція. Доросла позиція – це є проблема, її треба вирішувати. І от за цим, коли ми вирішуємо, ми получаємо цю благодать, задоволення. Оце є настояще щастя. А тікати там за алкоголь, за таблетку, хоч я сама медик, так, то точно я більше рекомендую шукати причину захворювання і лише вирішувати цю проблему, а не вирішувати наслідки. Наслідки, вони були, є і будуть, якщо не вирішувати проблем. Тому треба шукати причину. І дійсно звертатися до висококваліфікованих фахівців, щоб допомогли знайти ту причину. І почути їх. Головне. І почути їх, так. І почути. Дякую. Отже, Андрію, порекомендуйте, будь ласка, телеглядачам, можливо, як, знаєте, якусь хорошу книгу з християнської психології, психотерапії, так, щоб от воно було в такому контексті. Так, щоб люди і лікарів послухали, і ваші духовні поради. Так. Добре, але перед цим хотів би зреагувати на ваш другий сюжет, за котрий я вам дуже вдячний, тому що він спонукав мене до досить глибоких роздумів. А саме до наступного. Мова йшла про радість. І я б хотів би сказати наступне, що з точки зору багатьох наших сучасників, християнство – це релігія якихось похмурих, надламаних, безініціативних, дуже скорботних людей. І у зв'язку із цим я хотів би сказати наступне, що це абсолютно хибне бачення християнства як такого. Християнство – це релігія радості. Христос каже своїм учням: «І зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відніме від вас». Євангеліє від Йоанна. Апостол Павло пише послання до філіппійців, 4 розділ, 4 вірш. «Радійте завжди у Господі». І ще раз кажу, радійте. Кінець цитати. Тому, крім того, один з моїх найшанованіших, найулюбленіших богословів ХХ століття, отець Олександр Шмеман, він у своїх дуже відомих щоденниках писав наступне, що початок хибної релігії – починається з невміння радіти. І чомусь у релігійних людей радість завжди під підозрою. І це дійсно так, але цього не повинно бути. Тому що якби священна історія Нового Завіту завершилась розіп'яттям Христа і все, у нас був би привід відчувати скорботу постійно. Але ми знаємо, що на третій день після цієї скорботної події на Голгофі Христос воскрес. І для віруючої людини, міцно віруючої людини, духовної людини, саме воскреслий Христос, котрий вчора і сьогодні і повіки той самий, як сказано в письмі, ось саме цей воскреслий Христос є найкращим, найдієвішим джерелом істинної радості. Так, і щодо посібників, так, звичайно. Я б хотів порадити, їх існує дуже багато, але я буду говорити тільки про те, що я прочитав сам. Тільки в такому випадку я можу щось рекомендувати людям. Перш за все, це фундаментальна праця професора Пітерської академії початку ХХ століття Сергія Михайловича Заріна, котра називається «Аскетизм за православно-християнським вченням». Він там фундаментально досліджує, як впливають різні аскетичні практики християнські на ось упорядкування усіх ієрархічних складових у єстві людини – духа, душі і тіла. Крім того, це праця сербського митрополіта Амфілохія Радовича, котра називається «Людина – носій вічного життя». Це ґрунтовна праця з християнською антропологією, де розглядається також всі складові людини і їхня взаємодія. І третє, і найважливіше джерело знань щодо піднятої теми – це праця митрополита Елладської, тобто грецької церкви, і Єрофея Влахоса, котра називається «Православна психотерапія». Там дуже багато цікавого знайде кожна людина, котра зацікавилась всім тим, що ми сьогодні обговорюємо. Кілька простих, але корисних для здоров'я вправ пропонує Черкаська громадська організація «Йога у повсякденному житті». Перша вправа – для виходу зі стану стресу. Сісти на коліна у позу монаха, підняти руки, потягнутися тілом уверх і нахилитися. Грудьми на коліна, головою та руками на підлогу чи килимок. Так розслаблюємося. Дихання залишається повним, рівним. Намагаємося дихати животом. Повільний вдих і довгий розслаблений видих. Треба продивитися себе всередині, відчути хребет, суглоби і невеликий притік крові до голови.
Так можна залишатися до тих пір, поки нам комфортно. Затим піднятися, подивитися уверх на руки і повільно видихнути, опустивши руки. Не треба робити активних рухів. Особливо дієва ця вправа тоді, коли людина знаходиться у стані депресії. Другу вправу виконуємо стоячи. Розслабитися, а потім потягнутися усім тілом уверх, головою, плечима, і налаштувати дихання. На 4 рахунки – вдих, на 8 – видих. Третю вправу можна виконувати, накинувши ніби покров, комфортний плед на плечі для спокою. Сісти, схрестивши ноги у позі йога. Руки покласти на коліна долонями вниз і зосередити увагу на собі. Максимально відчути своє дихання. Подивитися всередину себе, побачити свій стан. Наступна вправа нормалізує і дихання, і енергетичні потоки. Два пальці правої руки тримаємо на переніссі між бровами, а іншими двома – при вдихові та видихові – почергово закриваємо праву чи ліву ніздрі. І від себе теж, підсумовуючи те, що ви казали, і з власного досвіду хочу порекомендувати всім теж обов'язково, якомога частіше, просто виходьте на вулицю і бувайте в природі. Тому що земля, особливо босоніж, особливо зараз влітку, тому що земля забирає весь негатив, вона дарує спокій. Очевидно, всі помічали, як заспокоюється душа після того, як поїдеш десь на дачу, так, або на рибалку. Тобто щось поробиш біля землі, на природі, от торкнешся до землі, до води і так далі. Вода допомагає змивати весь негатив, всю інформацію погану. Вітер дає сили і допомагає, до речі, навіть прибрати погані думки. Є навіть такий вислів – піду провітрюсь. Да, от як мені погано, то піду провітрюсь. Це не випадково так, навіть, знаєте, тисячоліттями відшліфоване це поняття. Ну і якщо от дуже-дуже погано, виходьте і дивіться більше на небо і на сонце, тому що блакитний колір, він дуже заспокоює, а сонячний колір, жовтий, оранжевий, він несе теж мир, тепло, і це відчуття розумності, розумної благодаті і вдячності. І ще, як казала свята мама Тереза, вона залишила дуже багато рекомендацій, і одна з них була така, що якщо ви почуваєте себе нещасним і клянете життя і все навколо, згадайте, а чи ви дякували Богові сьогодні? Ви вважаєте, що вам немає за що подякувати? Тоді помисліть. Ви сьогодні прокинулися? Ви розплющили очі? Ви встали? Ви забалакали? Ви поїли? Так ось уже за це дякуйте Господові, тому що є дуже багато людей, які сьогодні не прокинуться, які не зможуть відкрити очі, які не забалакають, які не встануть, і яким немає чим нагодувати дітей. Тому дякуємо одне одного, одне одному, любімо одне одного. Шукаємо ті маленькі радощі життя, які допоможуть нам жити, радіти життю.